Це укриття одного з хмельницьких садочків. Тут 5 вихователів розмальовують стіни. Оксана Гоменюк малює гуашу квіти. Ми почали створювати умови, щоб дітям ще й було не страшно заходити в укриття, щоб їм було радісно бачити гарні стіни. Центральну частину стіни залишать білою. Це в нас буде така імпровізована сцена. Можливо, ми будемо тут виступати, коли буде тривалий час. Будемо показувати тіньовий театр дітям і навіть в планах показувати, демонструвати мультики. Ми його удосконалюємо і удосконалюємо. Переставляємо меблі, змішуємо середки, додаємо малюнки. Діти все це помічають, і їм через це не страшно сюди спускатися, і вони мають що, чим зайнятися. Вихователька середньої групи Катерина Ткачук розповідає, що проводить в укритті з дітьми розвиваючі заняття. За допомогою таких малюнків, які ми розмалювали з педагогами, можемо поговорити і про Україну, і поспілкуватися про наші національні символи, складаємо описові розповіді. За словами директорки садочка Олени Олександрівни, кілька років тому вони навели лад у підвальному приміщенні, частина якого зараз служить укриттям, і відтоді підтримували його у порядку. На облаштування укриття коштів не витрачали. Прибирали, білили, розмальовували укриття гуашевими фарбами самотужки. Батьки цьогорічних випускників подарували садочку, гучномовець та прожектор для укриття. Ми тільки розставили меблі, столики, стільчики, знесли ігрове обладнання, одіяльця, пледики. У садочку 6 груп. Кожна із них має в укритті власний осередок, розповідає директорка садочку. Загальна площа складає 125 квадратних метрів. Якщо врахувати, що на одну особу передбачено 0,6 квадратних метрів, то наше укриття забезпечує і дітей, і працівників на 100%. Наше укриття улаштоване штучним освітленням, у нас є вхід і запасний вихід. Облаштована кімната гігієни, також є медична аптечка, забезпечені мінімальним пакетом продуктів. На ремонт та облаштування укриттів в садочках, школах, профтехучилищах, комунальних закладах, позашкілля Хмельницької громади виділили 12 мільйонів гривень, каже виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми зараз активно їх готуємо, дообладнуємо, тому що десь потрібно подивитися до вентиляції, покращити її, тому що раніше такої потреби не було. Та на сьогодні ми маємо 17 чергових садочків в різних мікрорайонах. Є в нас заклади дошкільної освіти, які теж не мають ні підвальних приміщень, ні цокольних приміщень, ні найпростіших укриттів. І в нас стоїть питання, яким чином забезпечити діяльність цих садочків. За словами Ольги Кшановської, скільки садочків Хмельницької громади прийматиме дітей з вересня, залежатиме від ситуації в країні. Тому будемо дивитися ближче до 1 вересня. Можливо, ми знов-таки будемо залишати лише чергові. І лише ті батьки, які дійсно працюють і їм немає з ким залишити дитину, ми будемо забезпечувати таке функціонування. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.